Українська команда розробників перемогла у конкурсі Google AdMob Student Challenge 2016. За умовами конкурсу студенти повинні були створити додатки до мобільних телефонів, а потім продати їх через інтернет. У конкурсі взяли участь сотні команд з усього світу, та найкращими виявилися українці. Вони створили мобільну гру з драконами. Вона вразила користувачів своєю графікою. До української команди увійшли 4 розробників, всі вони навчаються у Києво-Могилянській академії. Відзначились українські студенти і в кіномистецтві. У 2005 році на кращому кінофесті в Європі завдяки студенту Україна тріумфувала вперше за всю свою історію. Ігор Стрембіцький на той час був студентом, а представлена ним короткометражка «Подорожній» була дипломною. На фестивалі робота обійшла 8 конкурсантів і отримала перемогу. Не менше приголомшив і бюджет фільму – всього 15 тисяч. Студент емоційно подякував публіці, відмовившись говорити російською, аргументуючи це тим, що він українець. Ці 10 хвилин Ігор знімав протягом 3 років. І що здивувало організаторів фестивалю найбільше – фільм знято на прострочену кіноплівку «Свєма» довжиною у 120 метрів. Поки українці підкорюють кіно та інтернет-простір кінематографом, японські студенти університету Ніпон продемонстрували вміння синхронного ходіння. Японською це називається суданкодо, що означає колективна дія. Ходіння схоже на марш солдатів. 78 студентів тренувалися більше півроку по 3 дні на тиждень. За час тренувань вони пройшли близько 1350 кілометрів. Ми вітаємо студентів і бажаємо їм нових досягнень.